Родини учасників АТО згадували своїх загиблих героїв та молилися за мир у найбільших храмах столиці – Софіївському, Володимирському та Михайлівському. Чернігівці мали змогу побувати на службі та помолитися за здоров'я близьких і упокій померлих. Ми сьогодні зібралися тут, у цьому храмі, щоб ще раз і ще раз Богу нагадати, що він, до нього пішло саме дороге і цінне, любиме всіма нами. І ми досі скорбимо. Нам досі дуже важко. Ми не можемо зрозуміти, що це взагалі може бути з нами. І кожен з нас думає, що він повинен був зробити, щоб цього не сталося. Але ми сьогодні це маємо. І в Євангелії є такі слова, що яка сама більша любов, коли ти життя віддаєш за друзів своїх. Народний депутат Сергій Березенко каже, держава не забуває своїх героїв, а тому усіляко намагається піклуватись про них та їх родини. Цим літом більше 400 дітей мали змогу оздоровитися безкоштовно. Ця ж екскурсія духовними осередками столиці – лише невеличке здійснення бажання, про яке вже люди давно просили. Доля цих родин не байдужа державі, не байдужа чернігівцям, не байдужа киянам. Тому що подвиг, який здійснюють там ці хлопці, він абсолютно однаковий. І для Чернігова, і для Києва, і для Житомира, і для Вінниці. Вони захищають всю країну. Чернігівцям провели екскурсію територією Софії Київської. Лише нещодавно у Софіївському соборі почали проводити служби. До цього він був більш як туристичний осередок Києва. Люди кажуть, екскурсія сподобалась. Звісно, ми дуже довольні. Хорошу службу і за здоров'я, і наші хлопці вспомнили, які погибли, які воюють зараз. І, звісно, дуже красивий, особливо Володимирський собор. Ну, не передати словами, яка красота. Взагалі, звісно, спасибо, що нас возили сюди. Нам, ну, як сказати, це дуже приємно, що все-таки ж вспомнили о нас. Ніяк не розчарований. І от саме через цей настрій, бо ця поїздка вона дала можливість зануритися в духовні такі сфери життя, а також в історію. От відвідання Софійського собору, знаєте, скажу чесно, я от, виявилося, не знав дуже нашої історії. Я не знав, що Київ колись був найбільшим в Європі містом. Чернігівці сподіваються згодом побачити і інші осередки української духовності в столиці.